Бери свої безбожні гроші. Чим же не хочеш? Чого ти до мене причепився? А тим, що не дурною головою дайте мені ті гроші. А я ось дам, як ти ногами накришся. А ну дай, сам п'ятий, задернеш. Тримав? Ти де тримав? Ну і що? А то я що дурень. Сам ты дурой. Старого за твой рубель могли в полицию завести. У бедных людей только медные гроши. Ти хто такий? А тебе что? Ну хто? Поляк, мазур. Я белорус. Что? Это я белорус. Один Гаврилов в Полоцку. Тут усе белорусы. А ён открыццё зрабіў. А я ж? Капец. Я ведаю троих, які отказали мне так. У остатніх